Доброго дня. Сьогодні в ефірі Клегемауер ТВ тема «Нащеплені діти здоровіші. На основі наукового дослідження вихідних даних Федерального закладу Німеччини вкотре вдалося підтвердити, що щеплення викликають невиправну шкоду для здоров'я. Відомий критик щеплень Анжеліка Кегельшоу проаналізувала дані Німецького інституту імені Роберта Коха та дійшла до однозначного висновку. Що взаємозв'язок між щепленнями та шкодою для здоров'я тепер неможливо більше заперечувати. Анкетування батьків критично налаштованих проти щеплень підтвердило цей результат нещеплені діти набагато здоровіші та бадьоріші. Інколи зустрічаються дитячі хвороби, але в більшості випадків вони перебігають без важких ускладнень. Такий важкий наслідок, як коровий енцефаліт, тобто запалення мозкової оболонки. Загалі не згадується. А чи задумувались ми коли-небудь над цим питанням?